Денис Шпак, кандидат історичних наук, член редакційної колегії мультидисциплінарного наукового видання «Віртус», автор близько 50 наукових публікацій. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Наскільки я розумію, саме ваша наукова діяльність спонукала вас створити ось такий художній твір. Ну, не зовсім так. Насправді, мені вже важко пригадати, що саме спонукало мене сісти за монітор комп'ютера, відкрити Word і набрати перші кілька рядків твору. І саме фантастичного роману, а не чогось іншого, ось цю книжку я писав три свої літні відпустки. І перші розділи в мене з'явилися вже влітку 2014 року. Хоча друзі так само цікавляться, власне, з чого все в мене розпочалося. Ні, це не пов'язано з моєю науковою діяльністю. І зазвичай я відповідаю так, що моїм мотивом було бажання висловити все те, що залишилося невисловлено в моїй колишній нареченій. І зізнаюся, не без цього народжувалася ця книга. Тому навіть з огляду на це можна сказати, що... Тобто ви більше туди свої переживання якісь вклали? Так, є таке, не без цього. Тому я ж кажу, що можна сказати, що причиною появи цієї книжки стало навіть нещасливе кохання. Я розумію, що така причина може комусь видатися сентиментально, але насправді так, як ви сказали, мій головний герой, він по суті на сторінках цієї книги, він, скажімо, репрезентує мою історію. Не хочеться мені казати трагедію, а отже, що мене... Я би сказав, навіть поштовх, який, подія, яка спонукала до тієї чи іншої діяльності. Ну так, спонукало, і краще б сказати було б так, що спонукало писати мене, скажімо, недоговореність. Ось, тому навіть відкрию таку таємницю. На той час, коли в мене з'явилися перші три розділи цієї книжки, в мене взагалі не було мети написати повноцінний роман. Ось ця мета, вона з'явилася набагато пізніше, як і, до речі, і це досить цікаво, як і сюжет роману. Річ у тім, що сюжету повноцінного, розписаного на якомусь окремому аркуші, в мене взагалі не було. Але я чітко знав, чи має закінчуватися ця книжка, які ролі виконуватимуть мої персонажі, що з ними має статися, до яких роздумів, висновків повинен був дійти мій головний герой. І так, як він зростатиме. І... В чому ж то й фантастика? В чому фантастика? Ну, таке гарне запитання. В чому фантастика? По-перше, увесь цей сюжет, ці книжки, він це моя особиста фантазія. Сюжет розгортається у майбутньому, розгортається на секретних неіснуючих орбітальних станціях, космічних базах тощо. Тобто це космічна фантастика. І наскільки я знаю, от герой вашої книги, він також дослідник. Так, дійсно, мій головний герой, він професійний історик, він фахівець у галузі давніх мов і езотерики. До речі, він українець, він народився в Одесі, але за примхою долі він вимушений був виїхати до Німеччини, де він вступає до докторантури. І вже після закінчення, коли він захищає докторську дисертацію, так він вже, скажімо так, цікавиться ось цією секретами, які, до речі, його приводять до військово-дослідного проєкту, що називається «Новий Берлін». Так, він справді фахівець, історик. Факти, які будуть зазначені, які вже зазначені в книгі, вони є дійсними чи це вигадка? Ось це дуже гарне запитання, дякую вам за нього. Річ у тім, що... Тут варто про це сказати, що мої перші бета-рідери, а це були мої студентки заочної форми навчання, одразу зауважити хочу, що студентки на той час, коли мені допомагали вичитувати цю книгу, вони вже не були студентками, завершили університет. Тобто вони ваші критики були, скажімо так? Ну, можна так сказати. Я хочу наголосити на тому, що жодного зв'язку для них, як для студентів, вже не було. Так ось, перші бета-рідери поставили таке запитання, а що це правда? Тому я одразу хочу звернути увагу читачів, наголосити, що вся історія, всі наведені факти – це лише моя фантазія. Реальні історичні факти, які тут містяться, їх там геть незначний відсоток. На якого читача розрахована книга? Тому що, наскільки я розумію, ви як науковець, як історик, то можете оперувати такими термінами, які звичайним людям, можливо, будуть не настільки зрозумілі.
Також дякую за це запитання. Справді, як би так правильно це сказати, ну, загалом... Більш досвідченого, мабуть, читача, так? Ну, я особисто, я волюю інтелектуальну літературу. І, звичайно, що моя професійна мова викладача, вона знайшла відображення на сторінках цього роману. Тому, зазвичай, я кажу так, що загалом ця книга, вона розрахована на широкий читацький загал, але все ж таки я надаю перевагу, скажімо так, надаю перевагу насамперед любителям конспірології і філософської, глибокої філософської фантастики. Тому що, дозволите? Тому що для мене, як для автора, ось, як би це дивно не звучало, але сюжет цієї книги, він був не таким важливим, як ті ідеї, з якими я хотів, поділитися зі своїм майбутнім читачем. Ну, ось так. Що ви хотіли передати в книзі? В книзі більше якусь таку захоплюючу історію, чи от все ж таки от свої якісь ці переживання? А ось це, мабуть, найцікавіше питання. Я вам дякую за нього. Скажу так. За ось цією історією, за ось цим сюжетом, по суті, ховається пошук. Пошук відповіді на запитання, з якого я розпочав авторську передмову цієї книжки. І скажу понад те, відповідь головний герой, він дає на це запитання наприкінці цієї книжки. Це останній розділ і це остання репліка мого головного героя. Ось що ж це за запитання? Я його сформулював так. Що може бути по-справжньому цінним і важливим у людському житті? Ну і через історію головного героя я пропоную читачеві своє бачення ось цієї, скажімо так, одвічної проблеми. І, на мою думку, навіть не зважаючи на обкладинку цієї книги, відчуттям, що читач, який зацікавиться цим інтелектуальним продуктом, скажімо так, побачить обкладинку і зразу... Ну, у мене одразу якісь думки були, що це про Другу світову війну. Пов'язано, так, дійсно так. Пов'язано. І власний роман називається «Новий Берлін». Дійсно пов'язано з таємницями, секретними сторінками історії Третього Рейху. Але насправді, особисто для мене, це роман дещо про інше. І, можливо, навіть для, скажімо так, і для вас, і для телеглядачів, для майбутніх читачів цієї книжки, моє власне бачення виявиться такою, скажімо, навіть несподіванкою. Може, одразу все ж таки розкрити ці таємниці, чи все ж таки залишити. Інтрига така. Це, чи залишити для читача, про що ця книга? От не можу я зараз вирішити. Я думаю, що в принципі ми дуже багато сказали, і дійсно основні риси, про що книга і на що варто звернути увагу, то вже було зазначено, так? Ну, я можу лише додати про те, що окрім тих ідей, з якими я прагнув поділитися зі своїм майбутнім читачем, окрім цього, я ставив собі, скажімо так, за мету познайомити свого майбутнього читача, насамперед, це моїх студентів, колишніх і майбутніх, із деякими філософськими концепціями. Тому навіть можна сказати, що ось ця книга – це такий собі інструмент або шлях, щоб познайомити студентів із філософією в такому літературно-розважальному, розважальній формі, скажімо так. Ну, а також познайомити мені хотілося б читача зі своєю авторською позицією світоглядною, а також зі, скажімо так, світоглядною позицією, що спрямована на осмислення єдності світу. Ось так буде правильно. Таке запитання. Чи будете ви давати примірні книги там в бібліотеки, щоб могли більше, можливо, людей прочитати? На жаль, я не можу відповісти на це запитання, тому що питаннями реалізації, поширення ось цієї книжки займається моє видавництво, київське видавництво «Темпора». Тому ось щодо цього, чи буде ця книга в бібліотеках, на жаль, в мене немає назад. Ну, ми все одно будемо очікувати. Сподіваюся на це, що бібліотека... І ще хотілося б запитати, от взагалі, наскільки жанр фантастики, можливо, цікавий для наших сьогоднішніх читачів, для сучасних людей? Наскільки він розвинений? Тому що я знаю, що на книжковому арсеналі було представлено дуже багато різноманітну палітру, і люди могли знайомитися з різними жанрами. Так, справді, на книжковому арсеналі дійсно я бачив особисто безліч нових новинок у жанрі фантастиці. А ось щодо, скажімо,
перспектив, можливо, чи зацікавленості, мені тут трохи важко відповісти, хоча особисто це мій улюблений жанр. Я слідкую за новинками української фантастики, я знайомий очно і заочно з багатьма письменниками українськими фантастами. І як на мене, на мою думку, що все ж таки фантастика як літературний жанр, вона має перспективу, вона користується цікавістю читацької аудиторії. І я навіть скажу так, я навіть впевнено можу сказати, що фантастика – це найуніверсальний жанр. Що я маю на увазі? І буде цікавити у всі віки, так? Ну, що я маю на увазі? Річ у тім, що в будь-якому фантастичному творі можна побачити елементи детективу, елементи містики, жахів. І це нормально, і сприймається цілковито органічно. І навіть я з огляду на це можу сказати, що фантастика, її умоглядні кордони, скажімо так, вони вельми широкі. Тому читач знайде для себе кожний щось в будь-якому фантастичному творі. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, що розповіли про таку цікаву книгу, як «Новий Берлін. Діти правди». Радимо нашим глядачам почитати обов'язково. Нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Денис Шпак, письменник-фантаст. Дякую вам.